Гасла «Слава Україні! Героям слава!» отримали статус офіційних футбольних гасел. Відповідне рішення одноголосно затвердив виконком Української асоціації футболу, повідомив президент УАФ Андрій Павелко. Також затвердили футбольні символи України. Відтепер разом з малим гербом у вигляді тризубу з написом «Ukraine» на всіх офіційних заходах Української асоціації футболу на міжнародній арені і в матчах національних збірних може використовуватися великий герб «Карта України» з Кримом і тимчасово окупованими частинами Донбасу. Тепер тривають переговори з УЄФА щодо нової форми. Мы никогда не просматривали в нашей форме никогда политики. У нас только футбольная задача и позиция. Мы хотим поддержать нашу сборную. Уверен, что правда за нами.